З незапам'ятних часів могутні боги збирали незліченні війська для битв за стародавній Єгипет. Під покровом величних храмів вони накопичували безмежну силу, потрібну для створення армії і призову легендарних істот, а також запеклої боротьби за панування над кеметом. У настільну гру кемет можуть грати від двох до п'яти гравців. Кожен гравець обирає собі роль одного з єгипетських богів: Анубіса, Бастет, Гора, Ваджет або Собака, та скликає армії для великого протистояння. Гравці борються за очки слави, які можна здобути захоплюючи й утримуючи під контролем храми або піраміди противників, чи просто атакуючи інших гравців і здобуваючи перемоги у битвах. Перед початком гри розмістіть центральне поле, закривши деякі зони накладками бурі відповідно до кількості гравців у партії. Також залежно від кількості гравців, навмання виберіть кольори плиток могутності, що будуть використовуватися у грі, і покладіть їх горілись біля ігрового поля в порядку зростання рівнів. В цьому вам допоможе чудовий органайзер, що йде в комплекті в українському виданні гри. Додатково у грів двох також вилучить усі плитки божественне діяння і по одній копії кожної з плиток могутності, що мають два екземпляри. Далі розмістіть усі необхідні додаткові компоненти: фігурки істот на відповідні плитки могутності, жетони божественних очок слави або ж дві особливі бойові карти біля поля. Покладіть по одному жетону храмових очок слави на кожен храм на полі і сформуйте загальний запас жетонів. Роздайте кожному гравцеві по одній карті допомоги богів з назвою Диверсія. Решту карт з такою назвою поверніть у коробку. Перетасуйте всі інші карти допомоги богів, сформуйте з них колоду. Кожен гравець вибирає собі місце на полі та ігровий колір. Якщо ж вам важко визначитися, хто буде вибирати першим, на допомогу завжди прийде чувачі. Розв'язуйте суперечки як справжні чоловіки. Поряд з вибраним містом гравці викладають жетони статуй свого кольору. Кожен гравець бере ігрові компоненти, що відповідають вибраному ним кольору. Особистий планшет, жетони купівлі плиток могутності відповідно до вибраних кольорів плиток, маркер порядку ходів, маркер молитви, який відразу викладають на поділку 7 треку очок молитви, 5 жетонів дій, 12 фігурок воїнів і 8 бойових карт. Також кожен гравець бере дві карти допомоги богів із колоди, і отримує елементи для трьох. Пірамід з верхівками згідно з вибраними кольорами плиток могутності: рубінову, сафірову, алмазну чи оніксову. У грі двох обидва учасники отримують на один рівень пірамід менше. Але на цьому приготування не завершується, адже ще треба випадково визначити порядок ходів, виклавши маркери на трек. Кожен гравець вибирає два райони у своєму місті, де розміщує по п'ять воїнів. Два невикористані воїни залишаються в особистому запасі гравця. За порядком ходів, кожен гравець розміщує в районах свого міста три рівні пірамід з особистого запасу. В одному районі водночас можна розміщувати не більше ніж два рівні. Після розміщення стартових пірамід гравці викладають жетони купівлі плиток могутності відповідних кольорів в призначенні для них порожні комірки на особистих планшетах. А потім, у зворотньому порядку, кожен гравець вибирає одну плитку могутності рівня 1, що відповідає кольору однієї з пірамід у його місті, і розміщує її перед собою. Тепер вже точно все. І можна переходити безпосередньо до ігрового процесу. Але спершу поглянемо на карту і з'ясуємо, що тут до чого. Уся карта поділена на зони білими лініями. У нас тут є міста гравців, які складаються з трьох районів: Обеліски, за допомогою яких гравці зможуть телепортуватися по мапі, і порти, які дозволяють подорожувати нілом, храми, які приноситимуть гравцям очки слави, і пустельні зони. Гра кемет, кров і пісок складається з серії раундів. Кожен раунд поділяється на дві послідовні фази: фазу дня, в яку кожен гравець розігрує один зі своїх п'яти жетонів дій, і фазу ночі, під час якої гравці активують відповідні плитки могутності, беруть карти допомоги богів, здобувають очки слави та очки молитви. У грі Кемет, кров і пісок все доволі добре структуровано і систематизовано. Отже. Фаза дня. За порядком ходів, кожен гравець повинен розмістити один жетон дії на одній з порожніх комірок дії на особистому планшеті і активувати властивість комірки. Розміщення цих жетонів повинно відповідати правилу рівноваги, тобто наприкінці фази дня кожен гравець повинен мати принаймні один жетон дії на кожному рівні піраміди, зображеної на його особистому планшеті. Під час гри, завдяки деяким властивостям плиток могутності, гравці можуть отримувати срібні й золоті жетони дій. Срібний жетон, як і звичайний гравець, може розмістити на будь-якій вільній комірці на планшеті, а золотий жетон можна розмістити лише на золотій комірці дії на верхівці піраміди. Однак протягом раунду гравець може розіграти лише один такий золотий жетон. Ну що ж, давайте розглянемо можливі дії. Молитва: гравець отримує два очки молитви. Ці очки молитви як гроші в багатьох настільних іграх, за які ви зможете наймати воїнів, купувати плитки могутності або розігрувати карти допомоги богів і багато іншого. Будівництво піраміди. Ця дія дозволяє гравцеві підвищити рівень однієї зі своїх пірамід або розпочати будівництво нової піраміди в одному з районів свого міста, де ще немає піраміди. Якщо гравець починає будівництво нового, Мої піраміди Він також розміщує жетон купівлі плитки могутності відповідного кольору на порожній комірці дії на планшеті. Гравець повинен витратити таку кількість своїх очок молитви, що дорівнює рівню піраміди або сумі рівнів, які будуть побудовані. Тому що за одну дію гравець може збудувати й декілька рівнів однієї піраміди. Кожна збудована піраміда дає низку бонусів гравцеві, що її контролює, як от дозволяє гравцеві купувати плитки могутності відповідного кольору і того самого або нижчого рівня. А також кожна піраміда рівня 4 надає гравцеві одне пірамідне очко слави. Яке, до речі, можна і втратити разом з пірамідою. Дія купівля плитки могутності дозволяє гравцеві купити плитку, колір якої відповідає кольору однієї з контрольованих ним пірамід. Протягом однієї фази дня гравець може купити лише одну плитку могутності окремого кольору. Щоб купити плитку могутності, гравець повинен контролювати піраміду того самого кольору і такого ж або більшого рівня. Гравець викладає жетон на відповідну комірку за кольором і вибирає потрібну плитку. Але можливість купувати стосується не тільки пірамід у місті гравця, адже якщо гравець захопив піраміду супротивника, він також зможе використати можливість купівлі плитки за допомогою цієї піраміди. Проте жетон дії гравець повинен викласти на будь-яку комірку дії купівля плитки могутності. Будь-якого кольору навіть порожнього. Щоб купити плитку могутності, гравець повинен витратити таку кількість своїх очок молитви, що дорівнює рівню плитки могутності. Кожна з плиток у грі дає свої особливі бонуси, які поділяються за типом плиток їхнім кольором. Отже, усього є 16 плиток могутності кожного кольору: рубінові сила й переміщення, сапфірові, оборони й наймання, алмазні очки молитви й карти допомоги богів. Оніксові сила й оборона, ефекти плиток могутності стають активними відразу після завершення дії з купівлі плитки. Утім, деякі з цих ефектів спрацьовуватимуть під час фаз, указаних на плитках могутності. Завдяки цим плиткам можна отримувати безліч всіляких бонусів, додаткову силу в бою або додаткове очко переміщення, очки захисту чи безкоштовне наймання воїнів, отримувати додаткові очки молитви або ж скидку на купівлю плиток, чи навіть отримати жетон божественного очка сили. Також деякі з плиток можуть привести легендарних істот до вашої. Армії. Відразу після купівлі плитки могутності з істотою або будь-коли протягом свого ходу, маючи істоту в своєму запасі, гравець може розмістити істоту в одному з районів свого міста, де вже перебуває його військо без істоти. Але істота може спокійнісінько сидіти її на плитці, чекаючи на свій шанс вступити в гру. Істоту не вважають воїном, і вона не враховується до кількості воїнів, але вона завжди повинна бути разом з військом. Перед розіграшом. Шом жетона дії гравець може поміняти істоту в одному з районів свого міста на будь-яку істоту зі свого запасу. До речі, якщо істота з якоїсь причини відокремилася від війська чи всіх воїнів перебили супротивники або просто забули телепортувати її з собою, гравець повинен повернути істоту в свій запас. Дія наймання дозволяє найняти воїнів зі свого запасу і розмістити їх в одному, двох чи трьох районах лише свого міста, заплативши за кожного очко молитви. Якщо гравець наймає воїнів у районі, контрольованому суперником, починається битва, в якій гравця вважають нападником. Про сам бій ми поговоримо трохи згодом. Дія переміщення дозволяє перемістити одне своє військо. Для цього у гравця є можливість скористатися телепортом і звичайним переміщенням. Телепорт дозволяє, сплативши два очки молитви, перемістити будь-яку кількість воїнів, що перебувають в районі з пірамідою, в будь-яку зону з обеліском. А ось звичайне переміщення дозволяє перемістити одне своє військо в прилеглу зону або перемістити його між двома портами на Нілі. Але кількість очок переміщення можна збільшити, розігравши відповідні карти допомоги богів або просто мати потрібну істоту в своєму війську чи плитку могутності з відповідним бонусом. Кожне військо гравця може складатися максимум з п'яти воїнів і однієї істоти. Але під час переміщення на локації може знаходитися і більше воїнів, головне, щоб наприкінці дії правило не порушувалося. Порти в грі бувають двох типів: військові і торговельні. Вони дозволяють гравцям за одне звичайне переміщення переміщувати свої війська з одного порту в інший. Гравці можуть скористатися будь-яким портом, щоб поплисти нілом, але вийти на суходіл можна або в будь-якому іншому торговельному порту, або військовому порту, що розташований навпроти свого міста. Також є ще одне правило переміщення, яке стосується муру, яким оточені усі райони міст гравців. Гравець може перемістити своє військо в один з районів у місті суперника тільки за умови, що це військо розпочинає своє переміщення. В зоні прилеглій до цього району. Якщо після завершення переміщення гравець добуває контроль над храмом або пірамідою рівня 4, то бере собі відповідний жетон тимчасового очка сили. Хай де він лежить. Щоб контролювати піраміду суперника чи храм, гравець мусить мати військо в тій самій зоні. Але якщо гравець перемістив своє військо із зони з храмом, він повертає жетон до запасу. А якщо з пірамідою, то віддає жетон противнику. Якщо трапляється так, що військо гравця переміщається в зону, де пробуває військо суперника, умить починається битва. Кожна битва завжди відбувається у відповідному порядку. Спершу починається військова нарада. Обидва учасники битви таємно вибирають по дві бойові карти з руки. Одну карту скидають до лілиць, її не можна відкривати, а другу карту вони залишають на руках, її розіграють у битві. На бойових картах вказується значення сили, значення втрат, невідворотніх втрат або оборони. Гравці можуть додати будь-яку кількість карт допомоги богів з позначкою битви до вибраної бойової карти, ховаючи їх під неї, але це можна робити тільки тоді, якщо гравцю вистачає очок молитви для розіграшу цих карт. До речі, хитрувати в битві можна скільки завгодно, як от заявляючи, що ти збираєшся або не збираєшся грати карти допомоги, так і просто розігруючи карту «Диверсія», яка змусить вельми понервувати вашого супротивника. Після розіграшу гравці відкривають карти, оплачуючи їхню вартість, а потім підсумовують результати. Значення сили кожного гравця визначається сумою кількості його воїнів, що беруть участь у битві, значення сили зіграної бойової карти, бонусу сили від залученої до битви істоти, бонусів сили від зіграних карт допомоги богів, і ще бонус сили плюс один, якщо битва відбувається у власному районі міста гравця. Битву виграє гравець із найбільшим сумарним значенням сили, у разі нічиєї перемагає оборонець. Але у будь-якому разі, спершу потрібно підсумувати втрати, які вказуються як на розіграних картах, так і на плитках могутності. Спершу кожен гравець втрачає кількість воїнів рівну значенню невідворотних втрат, які завдає суперник. А вже потім втрачає кількість воїнів рівно значенню втрат за верхованням сумарного значення своєї оборони. Якщо переможець повністю втратив військо, його все одно вважають переможцем, навіть якщо переможений усе ще має військо в зоні, де відбулася битва. Якщо переміг нападник і його військо залишилося в зоні, де відбувалася битва, він отримує один жетон бойового очка слави. Якщо ж переміг оборонець, він отримує один жетон ветерана. Але у будь-якому разі, кожен учасник битви, що в підсумку не здобув очка слави, ще отримує один жетон ветерана. Це означає, що в разі перемоги. Оборонець отримає другий жетон ветерана. Далі переможений повинен або відкликати своє військо, повернувши всіх воїнів з відповідної зони у свій запас і отримавши кількість очок молитви рівно кількості повернутих до свого запасу воїнів мінус один, або відступити. І тоді переможець вибирає прилеглу вільну зону без військ будь-якого з противників, куди треба перемістити переможене військо. Але якщо немає доступної зони, то переможеному нікуди відступати, і він повинен відкликати своє військо. До речі, переможець після битви за бажанням також може відкликати своїх воїнів. Наприкінці битви обидва гравці скидають зіграні бойові Карти горілиць. А якщо ж гравець уже скинув усі свої бойові карти, він повертає їх собі на руку. Після того, як усі гравці виклали свої жетони дій, розпочинається фаза ночі, яка проходить у такому порядку: жертвоприношення. Гравець, що контролює святилище всіх богів, може прибрати з відповідного війська двох воїнів, щоб здобути одне божественне очко слави. Далі гравець, що контролює храм у Делькі Нілу може прибрати з відповідного війська одного воїна, щоб здобути 5 очок молитви. Кожен гравець, що контролює принаймні два храми, здобуває одне божественне очко слави. Кожен гравець добуває стільки очок молитви, скільки зображено на контрольованих ним храмах, крім храму в дельті Нілу. Кожен гравець також добуває два очки молитви і може скинути будь-яку кількість жетонів ветеранів, щоб здобути стільки ж очок молитви. А далі розпочинається допомога богів. За порядком ходів, кожен гравець отримує одну карту допомоги богів і може скинути будь-яку кількість жетонів ветеранів, щоб отримати додаткову по одній карті з колоду за кожну пару скинутих жетонів. Далі, за порядком ходів, кожен гравець може скинути будь-яку кількість жетонів ветеранів, щоб розмістити стільки ж воїнів у вільних районах свого міста. А після цього гравці повинні скинути решту своїх жетонів ветеранів. Кожен гравець повертає до свого запасу жетони дій з особистого планшета а далі гравцям потрібно Змістити маркери порядку ходів трохи нижче позиції, які вони займають на треку. Починаючи з гравця з найменшою кількістю очок слави, і далі за порядком зростання кількості слави, кожен гравець вибирає собі позицію на треку порядку ходів, займаючи своїм маркером вільну комірку. У разі однакової кількості першим вибиратиме той гравець, чий маркер порядку ходу був розташований лівіше. І після цього гравці розпочинають новий раунд. А вся гра триває до тої миті, коли на. Початку свого ходу і перед розіграшем жетона дії гравець має щонайменше 9 очок слави, постійних або тимчасових, а кожен суперник не має очок слави більше, ніж він. Тоді цього гравця негайно оголошують переможцем. Кемет, кров і пісок це гра, де ви самі вибираєте будь-які шляхи розвитку. Але, звісно, Гра завжди змушуватиме вас воювати або нападаючи, або захищаючись. Тож будьте пильними в цій несамовитій війні за вічне поклоніння єгипетського народу.